Статус зеленої ковід-зони Дніпропетровщина втрачає на очах. Медики зауважують, нехтування санітарними правилами, відвідування масових заходів та недотримання соціальної дистанції швидко погіршило епідситуацію. Тільки за 17 вересня в області виявили 112 нових хворих на ковід-19. 90 з них у Дніпрі. В деяких районах області рівень захворюваності перевищує норми, які відповідають зонам малої небезпеки. Це рішення може бути прийнято і сьогодні, або наступного тижня, відповідно, в залежності від розвитку подій. На сьогодні вже є, на жаль, підстави для прийняття рішення по окремих адміністративно-територіальних одиницях. Історії реальних людей це підтверджують. 10 вересня із діагнозом коронавірусна інфекція до лікарні доправили родичку Валерії. Як група оточення хворої, Валерія діяла за рекомендацією МОЗ – самоізоляція та сигнал сімейному лікарю. Той направив її на тестування. ПЛР-тест інфекцію не виявив. Втім, ІФА-тест підтвердив наявність антитіл в організмі. Це означає, що Валерія вже перехворіла. Але здати аналіз було не так просто. Мій сімейний лікар дуже неохоче взагалі видавав цей напрямок на тестування. Ну, я проявила наполегливість і сказала, що мені все рівно треба пройти тестування, я хочу бути впевненою, як мені діяти далі. Дочекатися мобільної бригади лабораторного центру було також за іспит, а дістатися місця самотужки – порушення самоізоляції. Потім мені перетелефонували, сказали, що медична бригада буде їхати довго, багато черг. І нехай, якщо ви можете, приїжджайте самостійно до місця, де можна здати. І приїхали туди, і побачили, що це подвір'я, внутрішній двор амбулаторії, яка ну, просто в занедбаному стані. Там просто сміття, тільки полиші домівки розламані, розбиті. І от люди стоять у черзі, і по черзі їм все ж таки беруть тест, мазок цей на аналізи. Півроку нашого співіснування із COVID-19 мало вплинути на систему. Приклад надії – саме про недосконалість алгоритму. Колега жінки захворіла на COVID та зарахувала її до списку контактних осіб. Наразі Надія та її чоловік самоізольовані. Мобільні бригади чекали 3 дні. А до цього медики пропонували родині самостійно дістатися 21-ї лікарні для проведення тесту. Чим би порушила самоізоляцію? Ще й фінансовий удар. Самоізольовані особи повної компенсації не отримують. Знали в нашій бухгалтерії, що самоізоляція – це не лікарняний 100%, на який ми маємо право за стільки років роботи. Це тільки 50% відшкодувань нас дуже так засмутило. Як я тут винна? Я ж не винна в цьому, що таке воно сталося. Тільки з серпня із ковідом до лікарні імені Мечникова потрапило 120 пацієнтів. 33 з них були підключені до апаратів ШВЛ. 3 людей врятувати не вдалося. Станом на 18 вересня в лікарні перебувають 45 пацієнтів. 7 з них у реанімації. На ранок одна людина померла. Один чоловік, 72 років, житель Дніпра, який, по суті, даже не пришел, дополз до приемного отделения Мечникова. Ее определили двухстороннюю полисегментарную пневмонию. После теста мы узнали, что это ковид. И несколько дней в тяжелом состоянии, в реанимации, к сожалению, не дали того положительного результата, который мы хотели. И он сегодня утром умер. Як бачимо, ковід – не глобальна змова чи штучна проблема. Історії людей свідчать, він дійсно існує та завдає шкоди здоров'ю. Тож будьте уважні до себе та близьких. Не наражайтеся на небезпеку самі та не наражайте інших. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.